На канале Миклс и Блэк. И сегодня я расскажу, в свитке у меня появился Миклс и Блэк. Ну, мне было, мама была пришла с моей бабусью и купить это взятя, я так думала. А приходит моя мама с кушанням. Зараз я покажу того Миклса. Але, правда, цей Миклс уже виріс. Але нічого. Скачу по дереву. О, Мікус скаче по деревах. Ось Мікус. Він скаче по деревах. О, а ось і Блек. Ну, я розказую, як у мене появився ще Блек. А Блека мені підкинули. Того чорного, малесенького чорного котика. А зараз цей чорний, подивіться, що робить. О. Всім привіт! Ви на каналі Мікус, ну, і Блек, тобто я. Мікус, а ти що скажеш? Та, ми на цьому каналі. Ха, ой, які ви. Я Блек, я тут я люблю своїх хазяїв, і я люблю гратись. Що? Блек, я не поняла. Я дуже люблю своїх хазяїв, і тут я люблю гратись. А ти де? А я побіг. Да цей Блек дівся. О, а ось і Мікус. То, Блек. Блек, я з тобою побіжу краще. Я не хочу зніматися. Не хочу зніматися. Так, я не поняла. Що, ні один кіт зніматися не хоче? А ну, о, під машину. Під машину. О. Мікус. Що, Уляна? Ай. Бігаю. Ми на городі. Ся. Так. Куцяри. А де чорний? Чорного ніде не видно. Де він дівся? Ось цей маленький котик. Я Блек. Ну, надіюсь, ви поняли, як його звати. Того звати Мікус, а цього звати Блек. А мене звати Уляна. Ай, що вони там роблять? Що ви там робите? Нічого. Мікус, недобре гристись. Ми граємося. Ну, не бійтеся. Рейтесь інакше, не бійтеся. Це була така весела гра. Ти, Уляна, нам і спортила. Ага, то зовім не можна. Чому битись не можна? Ах, ударитись. Що мені, вас до ветеринара прийдеться водити, а? Ви хочете у лікарні, котики? Ні. Ой, чорний. Чорна старіла якась. Ой, мої коти мишу зловили таку. Ой, не буду показувати. Мої коти мишу зловили. Чорний, я вмиваю. Ну що мені робити? Ну що? О, а ось і біла мишка. А ось і біла мишка. Та Мікус. Мікус, Фікус і Гірок. Та Мікус, це твоє прозвисько. Ага. Я тебе зловлю. Ну тоді всім па-па, мої коти продовжують бігати.